Депутати обласної ради на комісії з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку розглянули, зокрема, проекти про збільшення статусного капіталу комунального підприємства «Полтававодоканал», прийняття у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Полтавської області, зовнішніх мереж водопостачання та водовідведення Щербанівської сільської ради. Говорили і про необхідність внесення змін до регіональної програми заходів з організації рятування людей на водних об'єктах. Та справжнім яблуком розбрату став розгляд архітектурного проекту «Територія Майдану». Проект передбачає сухий фонтан, струмок, меморіальні стели, дитячий майданчик, побудову центру надання адміністративних послуг. Було прийнято рішення, що центр надання адміністративних послуг буде розміщуватися саме з боку вулиці Сіної, оскільки тут є якраз транспортні розв'язки і вузли. Даний проект – переможець відкритого архітектурного конкурсу. На думку журі, варіант урбан-платформи CityLab – кращий концептуальний задум пам'ятки, присвяченій Революції Гідності. Та диспут щодо раціональності втілення проекту меморіального комплексу точиться тривалий час. Проект не дешевий – 82 мільйони гривень. Незрозуміло, хто буде втілювати проект, адже відповідного сертифікату у CityLab немає. Громадська активістка Юлія Потошинська вважає, це чергове відмивання коштів, а реконструкція площі перед ОДА не має нічого спільного із увічненням пам'яті героїв. Це перетворення ідеї вшанування пам'яті героїв на схеми освоєння бюджетних коштів. Це абсолютно, абсолютний фейк, профанація, спекуляція на святому. Зрештою, вирішили створити робочу групу депутатів з вивчення питання про внесення змін у проект «Територія Майдану». Зокрема, визначити, як збираються вписати в новий архітектурний ансамбль вже існуючі стели пам'яті. Лариса Шило, Сергій Лещенко, Полтавська телевізійна студія «Місто».